Договір про вихід Великобританії з Європейського Союзу вже близький до затвердження. Про це повідомив міністр із питань Брексіту Домінік Рааб, виступаючи в парламенті. Однак законодавці з опозиційних партій сказали, що поточний план має мало шансів на затвердження. Я не думаю, що уважаемые джентльмены на 100% правы, предполагая, что ничего не изменилось. Мы продвигаемся каждую неделю. Договор будет утвержден в обозримом будущем. Великобританія вийде з ЄС 29 березня 2019 року. До цього часу вона повинна затвердити угоду про майбутні відносини з Брюсселем, а також утримати напливову економіку, яка більш ніж за 4 десятиліття дуже тісно сплелась із найбільшим у світі торговим блоком. Брюссель відхилив ключові положення стратегії щодо Брексіту, які прем'єр-міністр Тереза Мей сформулювала в липні. Цей план також розкритикували і всередині країни. Причому незадоволені ним і прихильники радикального відділення, і ті, хто хоче зберегти з Європою більш тісні зв'язки. Втім, Домінік Рааб у свій перший день після літніх канікул сказав, що переговори просуваються успішно. Мы ведем расширенное обсуждение по пунктам договора о выходе, включая внутреннюю и внешнюю безопасность и наши будущие экономические связи. Мы активизировали переговоры и подходим к их финальной стадии. Большая часть пунктов соглашения уже утверждена. Однак його слова не вселили оптимізму в депутатів. Вони кажуть, що будь-яка угода уряду меншості Терези Мей, найімовірніше, не отримає підтримки парламенту. Як очікується, крайній термін укладання угоди з Брюсселем перенесуть із жовтня на листопад. Одночасно на фінансових ринках зростає стурбованість через ймовірність виходу Великобританії взагалі без будь-якої угоди. На Японію обрушився тайфун Джебі. Його називають найсильнішим для країни за чверть століття. Повідомляється про 10 загиблих. Понад 300 людей постраждали. Джебі в перекладі з корейської означає «ластівка». Спочатку тайфун вдарив по Сікоку, найменшому з головних японських островів. Потім пройшовся по західній частині найбільшого острова Хонсю і через кілька годин пішов у Японське море. Швидкість вітру місцями сягала 160 км на годину. В Осакській затоці сильний порив вітру кинув бункерувальне судно на міст, яке з'єднує місто Ідзумі-Сано з міжнародним аеропортом Кансай. На борту перебувало 11 осіб, їх евакуювали, обійшлось без жертв. Однак аеропорт був змушений зупинити роботу, як через інциденти з мостом, так і через підтоплення в головному терміналі. У будівлі аеропорту на ніч застрягли понад 2600 пасажирів. У префектурах Осака, Айті, Міє і Гіфу понад мільйон людей залишилися без світла. Нагадаємо, цього літа Японія вже постраждала від повені і суїв, викликаних сильними зливами, а також від рекордної спеки. У тих лихах загинуло кілька сотень людей. Грецькі моряки зупинили страйк, який охопив усі порти країни. Він тривав два дні і мав продовжуватись. Однак вся Грецька федерація моряків і профспілки дійшли згоди з власниками суден. Ті пообіцяли підвищити зарплату на 2% вже цього року. Спочатку моряки вимагали підвищення зарплати на 5%. За їхніми словами, незважаючи на інфляцію, її напіднімали останні 8 років, відтоді як країна занурилася в боргову кризу. Страйк моряків збігся із розпалом туристичного сезону. Влада намагалася його скасувати, але марно. Зрештою, 180 тисяч пасажирів опинилися заручниками ситуації. Я розсержен, тому що паромы не йдуть в Ханью, на Кріт. Я собирався поїхати туди вместе з сім'єю, щоб віддохнути, а тут забастовка. Не знаю, що тепер робити. Багатьом туристам довелося шукати альтернативні способи пересування. Однак до більшості грецьких островів можна добратися тільки на паромі. Після 8 років жорсткої економії Греція починає повільно виходити з кризи. Однак, щоб уникнути дефолту, країні доведеться економити, як і раніше. Тим часом уряд Ципраса обіцяє підвищити заробітну плату і знизити податки. З пристані в англійському курорті Борнмут піднімається пілот-випробувач. На ньому винахід британської компанії Gravity Industries – ракетний ранець. Незабаром до нього приєднується і другий пілот. Тут перед тисячами відпочивальників вони встановили відразу два рекорди. Анджело Грубісік, який під час польоту також ефектно впав у воду, встановив рекорд швидкості. Він розігнався до 74 км на годину. А засновник компанії пілот-випробувач Річард Браунінг пролетів найдовшу дистанцію – 1 кілометр і 400 метрів. Потім сталося не менш ефектне приземлення. Один з пілотів плавно сів на спеціальний майданчик не гірше, ніж супермен або залізна людина. Реактивний ранець створює тягу завдяки реактивному струменю повітря, який викидається вертикально. Поки головні їхні недоліки – мала тривалість польоту, а також дорогого палива.